У зоні АТО за минулу добу загинув один наш військовий і 8 поранені. Тяжкі бої тривали у Широкиному. Терористи гатили із заборонених мінометів, гармат і танків. Гарячі також на західних околицях Донецька, від Мар'їнки до Авдіївки. Обстріли тривають у східних передмістях Дзержинська, Кіровому, Ленінському та Новгородському. В Убі біля Артемівська, поблизу села Весела Долина. Трішки тихіше було лише на Луганщині, але не припиняються обстріли нашого блокпосту поблизу селища Родіна. Через це останній пункт пропуску на окупованій території може бути закрито. В районі Донецька, Ясинуватої та Горлівки помічена активна ротація ворожої техніки. Її навіть не маскують. У Донецьку ж бойовики організували ремонт бронетехніки на підприємствах. Запчастини масово надходять з Росії через Іловайськ. Також ворог не припиняє активної розвідки. Вчора українські прикордонники зафіксували 25 польотів ворожих безпілотних літальних апаратів в зоні антитерористичної операції. Ще один російський безпілотник, який рухався вздовж лінії кордону, наш прикордонний наряд помітив у Міловському районі Луганської області.